Ситуацію крім Донецького зафіксували і на Артемівському напрямку. По Попасній терористи гатили зі 120 мінометів. Будинки цілі, поранених немає. А от командування закрило доступ до передових позицій по всьому сектору. Так відкрита була. Мер Попасної Юрій Онищенко крокує відновленим садочком. Минулої зими сюди влучили гради бойовиків, а нині тут уже 85 дітей. Від початку літа для відновлення будинків Попасної держава виділила 6,5 мільйонів гривень. Але навіть привезти будівельні матеріали до міста – ціла проблема. За правилами військових, слід проїжджати через контрольний пункт за десятки кілометрів звідси. У нас народ дуже змінив відношення до самої України, до самого поняття Україна. А нас сделали какая-то серая зона. Вот КПВВ выставили в Лисичанске. А граница у нас за Попасной. Мы не понимаем, с кем граница. З Попаснянським районом і лісовою територією. За час затишя до Попасної почали повертатися люди. 22 тисяч тепер у місті більше половини. Працюють 5 шкіл та 2 садочки, магазини, лікарня та банки. Настроєння, в принципі, оптимістичне, я би сказав. Сьогодні я робив об'їзд по соціальним об'єктам, по школам, по садикам. І фактично в кожній установі фіксується при увеличенні контингента. Фактически можно сказать, что каждый день 2-3 ребенка добавляется в городе. Я так вижу, что люди потихонечку возвращаются. Активно почали їздити із окупованих територій. Ці жінки з Первомайська приїхали отримати українську пенсію. Про життя під владою бойовиків розповідають зі сльозами на очах. Там розвуха невозможна. Ціни бешені. Ну, все закрите. Дуже плохо. А в Первомайске это Украина или нет? Уже нет. Конечно, была Украина. Мы украинцы. Что у нас поділили, я вообще не понимаю. Однак спокій у Попасній перервався цієї ночі. Бойовики вдарили по місту 120-міліметровими мінометами, які за мінськими угодами повинні були відвести від лінії розмежування ще кілька місяців тому. За останні 3-4 дні спостерігається значне загострення обстановки і підвищення активності супротивної сторони. Вчора вечором було здійснено в бік розташування наших позицій постріли з важкого озброєння. Зафіксувати місце обстрілу військові не пускають. Журналістам закрили в'їзд на передові позиції по всьому сектору. А до вас туди можна? Ні в якому разі. Попри обстріли, які нещодавно відновилися, у Попасні в цілому ситуація спокійна. Тут навіть виконують закони про декомунізацію. Тут нещодавно стояв Ленін і вже розробили проєкт реконструкції центральної площі. За інформацією фактів, у сусідньому окупованому Первомайську терористів практично не лишилося. У селі Молодіжна десь за 20 місцевих сепаратистів. А от основне озброєння, як то гради і танки, російсько-терористичні війська розмістили між Стахановим і Брянкою. А не боїтесь, що сюди можуть повернутися до нього? Боїмося. А чому? Не хочеться так жити, як там. Володимир Михайлов, Олександр Колаков, Віталій Омельчук, Факти, ICTV.